Вітаю всіх слухачів Радіо НВ. Пані та панове, Це програма Звуки Про. Я Олександр Положинський, ведучий цієї програми. Мій гість сьогодні називається дуже коротко. Джей, вокаліст, не знаю, хто там, ти ще засновник, саунд-продюсер, е компози компози композитор, автор пісень. Е група, яка називається Ділема або Ділема, як її називаю я. Да, це правильно так? сказав? Це правильно. Можна ще ді -ді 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 лема, але я знаю, що ти так не впораєшся. Так Ні, я це ді, -ді, ді часто так не можу казати, мені, мені це складно говорити. Кайф. Слухай, мені здавалося, що ділема вже. Ну, якийсь момент Мені здавалося, що ділема вже не існує, що ви закрили повністю цей проект, там, чи як ви це для себе позиціонуєте. І от раптом кілька років тому, можливо, два роки тому, не, не можу точно сказати. Раптом ви знов з'явилися, з'явилися дуже активно, потужно, як мені здається, все правильно? Чи, да, я, да, чи да, я просто я, не, все не стежив за вами, тому і не бачив? Все правильно. Я теж для себе вже закрив групу «Ділема». Не було, так? Тобто а, я не помиляюсь, да, роки, не було. Роки, роки три не було. От Блакитних ми записали пісню у 2014 році. По і потім все. Я зрозумів, що я не знаю, куди рухатись, яку музику робити. Я там вже просто продавав пісні, заробляв гроші, було все ок, і не, просто не парився, що далі робити. А, а і ще робив Сольник там свій, свій як Джей, uh -huh. Ну, таку легку музику під гітарку. А, і все, і думав, що все буде гаразд. Мені здавалося це назавжди. Uh -huh. А потім э, знайшов пісню тілом тряси, котру, з котрою ми почали. А ні, було ще не так. була ще пісня іншим. Я не знаю, чи чув чу, це на нашому альбомі. Пісню іншим. Мідлячок дуже прикольно. Я, я чув ваш новий альбом, і ми про нього ще звичайно поговоримо. Коротше, з'явилась та пісня українською мовою, але вона з'явилась суто під радіо. Просто чува, попросили нас зробити дуже крутий якийсь мідлячок, тому що немає українською мовою. А... Пацанського мідлячка угу. чоловічим голосом. Ми зробили дуже крутий мідлячок. Це, це там... на якому радіо цікаво, немає крутого пацанського мідлячка чоловічим голосом. коли з'явились ті квоти, то почалась біганина Слух, і мене пошуки. 30 таких мідлячків. Я так? ще знаю 20 колективів, в яких є багато мідлячків таких. Ну, я так розумію, що вони не знали. Ми зробили іншим пісню дуже понеслось. Точніше, воно пішло, але ми не думали про ділемо. А потім зустрілись з Сашою з контрамарки, контрамарка UA. Він каже: Чувак, так давай робити ділему, давай там то, тось. Я кажу, так а що, да, дуже круті пісні, ви ж там так бомбили, ви ж там так все. Я такий думаю, ну добре, а з чого робить? І потім такий сам собі слухаю, в мене ж є пісня, але вона була російською мовою, називалась Присідай, і вона мені не лабала, і я начебто її зробив. Ну, коротше, не лабала, але музон. Не лабала, дуже... це не, не дуже, не дуже подобалося. Да, не, дуже, не дуже вона ом, не дуже качала. Угу. Типу, ну, пісня як пісня. Ну, прикольна пісня, але пісня як пісня. І Я подумав тоді, ще, думаю, блін, а якщо її зробити українською мовою? Взагалі мож, може бути геймченджер, типу, прям можна змінити взагалі цю українську гру, Український весь шоу-бізнес, називаємо це простими, простими словами. І коли я почав писати слова на пісню тілом трси, тому що там дуже прикольний такий, дуже танцювальний музон, взагалі такий не, я навіть не знаю, не український. Ну, не не по-українськи думано зроблений так. якось так. Але робив ти. Робив Аркаша, знайомий. Просто бомбічний, бомбічний танцювальний трек. А, ну, робив музню, аранжування. Mm -hmm. Так, я думаю, ну добре, окей, якщо ми зробимо українською мовою, блін, це ж може реально. Ну, це просто буде одна унікальна. Група і пісня з, так, з таким з таким саундом, з таким символом. Тобто всем. зараз пишуть багато українською мовою, але все доволі одноманітно. А ви з того всього могли би ну, вирізнитися? Е правильно я розумію? Е правильно, але тоді, коли це було там 2016, по-моєму рік, е тоді ще не було, було багато. Мало, б, мало. Було мало української музики. Я подумав, що ну, такими темпами. Ну, ну Мається на увазі української музики такого стилю. Такого стилю, так. так. Тому що ну, ми всі звикли, що у нас рок українською музикою. Поп. Е Української музики. Ну, який поп нормальний Ну, український. Такий, такий традиційний поп. Ну, традиційний, да, від якого просто, ну, просто жахалися, всі жахаються по цей день, по, по, по цей час. Тому що дуже сильно нав'язали російськомовні музика, Коротше, російський сусід нав'язав нормальну музику, і всі сприймали, що так, російські пісні це добре, а українські — це недобре. І. Я просто вже наперед забігаю, що так круто, що ввели ці квоти. Реально круто для української музики. І ти бачиш сам, навіть який зараз йде потік української дуже прикольної музяки, і дуже прикольних пісень. Ну да, є і погані пісні, але. Але дуже правильно зроблено, як і Кей-Поп, цей Korean Korean Music Pop. Там в один відсоток від всіх на податків держава витрачала на цю корейську музику, тому що вони бачили, як воно все там розростається. І воно так зараз бабахнуло. Там що просто мільйони фанів вже пішло все worldwide. По всьому світу та музика корейська. В мережу, маєш на увазі. Корейська а. музика пішла в мережу. В мережу... Я, я, я намагаюсь перекладати людською мовою те, що я ти не має. Не тільки в мережу, по всьому кленгової. світу. По всьому світу корейська поп-музика стала. Ну, мережа це ж всесвітня мережа, ну, я маю на увазі. Тобто всі... Але це Зон. правда, що корейський уряд це один відсоток вкладав mm -hmm. в розвиток цієї музики. Ну, я дивився документа... документалку, я такий діп, це з бюджету, з бюджету виділялися. Да, вони, Вони знайшли три компанії Лейбла. Типу самих потужних одні, одні, які зробили Gangnam стайл цього, mm -hmm. а і ще дві. Uh, і все це були типу державні лейбли. Знаєш, музикальні, то було так круто. І вони прям почали один відсоток вкладати в музику. Воно там, там ці всі штучні проекти, вони так там. Це ж кей-поп, це типу uh, супер штучний проект. Вони там живуть, як дом 2 Я не знаю, mm -hmm. там набирають людей, вони там танцюють, вони не мають дуже не мають поганих звичок, не мають палити, не мають там прибухувати чи ще щось. Всі танцюють, всі їх там 15 штук. Там в колективі, mm -hmm. наприклад, коли BTS колектив там. 15 штук і так ти на них, ну, всі на радіо mm -hmm. ходять. Так прикинь, щоб у тебе зараз 15 сиділо. — В мене індивідуальна програма. — правда. да. Mm -hmm. ну от, повертаючись до того, як ми повернулись, і я в цій пісні побачив, що я можу щось тут для себе спочатку ну, щось зробити, те, що я ніколи не робив в такій музиці, в такому стилі. І українською мовою я вже взагалі забув, як там писати і як писати там 10 років тому я. Ну, дивлюсь, погано я. писав. — Ти не хотів так писати. Я не хотів. Хотіли ну, вже Воно... з, з, да, з усім досвідом, з усім досвідом музикальним, якимось ліричним, текстовим щось зробити нове, там, да, ставити молодіжний сленг, якийсь англійську мову, ну якось заміксувати, щоб поки наше зробити, вухо українське. Зробити сучасно. ти хотів. С, Сучасно чому? Тому що, якщо зараз зробити українську пісню, як робить зараз багато поп-виконавців. Воно не лабає, ну воно не звучить, воно ну, типу, всі, всі багатьох, звикли скажем так, в багатьох випадках. не да, звучить. Ти чуєш, ну там прірва. Ну такі слова, які я розумію, просто як російськомовний чувак, який розмовляє там в, у себе в родині з російською мовою. Я розумію, що блін, воно трошки. Та лаб... прірва класне слово, слухай. Ну класне, але до прірви <с мають звикнути. Я так вважаю, що до неї мають звикнути. Інша справа, що її по-різному можна використовувати цю кріпку. Ну, скроня теж таке сильне слово, його дуже важко в танцювальній, наприклад. Ну, як, скроня, ти такий. Та що? Кле... Клескає плескає в долоні, баси у скроні, от тобі Ну, <плес> Баси у скроні, да, <плес> але скроня дуже таке, ну, слово, якщо його окремо скроня. Баси б'ють у скроні, о ще краще. краще баси, да. Нормально. Можливо зараз тобі ще напишемо. О Так, нормально, запускайте. <плес> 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 Коротше, я так подумав, що треба дуже обережно заходити на українську мову, тому що люди не звикли до української мови до пісні, до пісні в української мови. До таких пісень, а, до, до різних ну окей, окрім рока. Ну ну давай не не будемо обговорювати українські пісні. Говоримо про твої думки. Да, да окей, а, тому що ну, наприклад, коли ми випустили тілом тряси. Одеса, наприклад, взагалі вони там, ну мені знайомі писали, що? Типу, ті, ти тілом тряси, як ти, вони ржуть, типу а вони не звикли. Одеса, ті, які слухали твої пісні чи крутили. Ні, десь ні, там взагалі є? просто знайомі, які mm -hmm. просто. А. Тому що ми так вирісли, і наша, наші рідні батьки всі вирісли, виросли на тих російськомовних піснях, що дуже, дуже важко переключитись, що українська музика має може теж бути нормальна. І я думаю, що за рік, за два. Ну, все це зміниться, дуже зміниться, тому що є прикольні пісні, є на які... от, Лауд, наприклад, ти чує Влау пісню. Він був в мене в програмі. І Я розумію, що, блін, ну, він так її виконує. що ти... Якщо почитати текст, тому що мені наша нійка солістка, типу, ну, от дивись, Лауд коли робить, там, так, я кажу: так, давай почитаємо текст. Ну, розберемось, чого воно так mm -hmm. заходить. І ти читаєш текст, і такий, ага, ну, а там все дуже просто. Але так він виконує, він знайшов ту свою фішку, що воно фірмово звучить. фірмово звучить, да. Хоча типу по тексту почитати, або наспіваю, якщо я можу, в якійсь іншій манері, ну, воно буде просто українська, нормальна, звичайна пісня. Але так, як він знайшов собі, як виконувати, це бум, і люди, типу, о, це прикольно. Ну, і, і от такими темпами, і такими фішками зараз. Ми зробимо так, що всі звикнуть, що українська, українською мовою пісні це дуже круто. Ну, це якщо квоти не приберуть, чим, чим нас да, якщо вже, не приберуть. В принципі, починають потрошки лякати, так. Ну я дуже сподіваюся, якщо просто не приберуть, чувак, ми будемо всі, українська музика буде звучати в усьому СНД. Я прям я не знаю, я так повірив в це, я не знаю. я прям... Мені здається, що там. Всі будуть слухати тобто, теж українську сумнів. Тобто вас вже теж слухають не лише в Україні. Ну, я дивився радіо Ехо Москви, щоб ти розумів, шалені крутило. Угу. Я охренів. Угу. Угу. Ну, я не знав просто, що робити. Думаю, так, це або дуже погано, або дуже круто. І я такий: сань, дивись. Він теж, чувак, мовчи, нікому не кажи про це. Гаразд, ви зробили цей перший трек і. Тілом ти, тряси, да. Так, і ти вирішив е, далі рухатись? Ну, я якось так зарядився для себе. Я зрозумів, що це якась мотивація писати українською мовою. в... Тому що ми, коли створюємо, ми створюємо там англо-якийсь, ну, ти наспівуєш якось mm -hmm. полуанглійською, полуросійською, поло якоюсь мовою, не там незрозуміло. І коли ти такий, о, прикольно, так, так, воно там звучить: I don't want a dose off, come on, and take your clothes off for me. Ти такий, блін, то так круто звучить. Так, а як же ж українською? І от тільки в тебе це питання, Боже, це так складно. ти так, такий, не І ти думаєш. І оце мотивація. Що Тому це треба склана. одразу писати українською, щоб все звучало. Да, хоча б пару слів, коли ти фристайлиш, я просто це зрозумів, що треба там треба вставляти, щось так. вставляти, якісь там тік-тік-тік, і ти так за них чіпляєшся, так камікадзе народилась, до речі. Mm -hmm. щось... -тядзе, -тядзе, і десь там щось камікадзе, якесь камі що... камікадзе не зовсім українське слово, але це пісню ми, ми послухаємо пізніше, а зараз ми послухаємо пісню, яка має ту ж назву, і що альбом. Який угу. вийшов нещодавно шаленій. Це програма «Звуки ПРО на радіо НВ. Я Олександр Положинський, ведучий цієї програми, мій гість Джей з групи Ділемма. Ми щойно обговорили не лише момент повернення Ділеми до активного творчого життя, але і початок, як вважає гість новий нашої початок. програми. Та, нов... Ні, новий початок. — Ну, Новий не, час не, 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 зовсім, новий... Не, зовсім, не зовсім тим не зрозумів е, про зародження нової української музики, а, нової хвилі чи там... — Але це теж новий нова. Добре, хай буде так. Е, вибуху нової української музики, який ти пророкуєш, якщо, якщо не згорнеться програма, це хоча б квотування української музики. От Знаєш, так. Я так, ти тільки що кажеш, що якщо згорнеться програма, я з одного, з одного боку, ж, ну, типу, думаю, блін, ну як? Ну, ви ж підтвердили. Дуже просто. Дуже про... Нє, ні, ні, може, да. але так я вже такий було, думаю, же. а я тоді зможу. Ну, я тоді, блін, втрачую ту фішку, що я думаю, що, блін, ну українською дуже круто, тому що ти зараз можеш в пустому полі тут шоу бізнесу українського, ти можеш робити дуже щось прикольне і, ну, і вистрілювати, тому що немає, немає конкуренції. Джо, було, було таке наприкінці 80-х, і воно потім У дуже, нас, дуже, так? дуже, дуже, ну. Безліч класних, як на той час колективів існували, які співали українською мовою. Багато з них, на жаль, не дожили до нашого часу. Ну через те, що затиснули цей, цей процес в якийсь момент. Потім наприкінці 90-х знову ж таки був потужний вибух, його знову притиснули. Ну а хто там був? Після після, хоча б наприкінці да. Ну не тільки, не тільки. Ну та ну Катя Чілі, згадає пер перші її там альбоми. Це ж бомба була. Да. Вірніш, перші ну, пісні, взагалі вся територія А була дуже прикольна, тому що не було. Музики, територія мені А по-своєму теж була прикольна. Да. Танок на Мадані, Конго, угу. да, ну, дуже багато класних гуртів. Я ж багато хто просто ну, не, не дожив через те, що як тільки десь Закрили, нам да. щось вдавалося, нам перекривали. Угу. І якщо зараз перекриють, то, звичайно, звичайно, знову доведеться боротися за виживання. Ну, може, ще й цього не станеться, будемо сподіватися. Угу. Тим не менш, повертаємося до ділеми. Ви так надихнулися цим відкриттям та, самих себе, в тому числі певною мірою. Ну, так, да, ти такий трошки зарядився, і для тебе це челендж, я не знаю, як, як сказати українською мову. Можна казати. челендж. Про, я да, просто не дуже розумію, що це значить. Ну, це... Відбір, там, я не знаю, ні. це челендж. Таке змагання. Да, це коли ти собі ставиш мету і до неї йдеш, або, або переможеш, або ні. Так. Ну от, і це була мотивація і мій такий особистий челендж, що я мушу це зробити. Я просто мушу це зробити. І інколи бувало так, що типу, я думаю, гейм овер, не хочу, не хочу. Ні. А потім ти такий другий раз підходиш до треку. Третій раз підходиш, такий вже думаєш, так, а може тут російською, ти щось починаєш вигадувати російською, потім, блін, ну воно не... Ну, не те, взагалі не те. До речі, так. До речі, так що про ту одну пісню з того альбому, а небо про небо ну там в тебе є якась пісня, де дівчина починає співати українською, угу. ні, а там вже просто як пішло, тому що я вже там я не міг боротись, тому що там на фристайли російською. Ні, і... Я я до того, от що ну тяжко трошки сприймається мені а, от, да? цей перехід там. А мені здається, це так прикольно. Там ну, є і пісня з англійською, там півтекст англійською. Це я, таке вже. я я зараз не сперечаюся з тобою, mm. не критикую. Я про своє враження кажу. Да -да, я розумію отож, ти відчув це натхнення, кидав, вбрався знову. Зараз ділема живе активно, ви багато багато працюєте, пишете, випускаєте, випустили цей альбом. Це який, до речі, альбом уже за весь час четвертий, Четвертий, але в новому етапі тільки перший, так, в новому перший. Може, ми б не випускали альбом, тому що зараз ніхто не випускає такі альбоми з молодих. Так, так багато пісень. Я знаю, що ти можеш 356 мп 3 емпетришок випустити за за день. Але ніхто не випускає, тому що, щоб ти розумів, по статистиці в iTunes кожен день заливає 3300. треків. Ну, я це розумію. Чувак, 3 тисяч... 330 тисяч, тому, точніше. А, ну. Скільки б не заливали, я розумію, що зараз музики дуже багато. Просто музики Є можливість багато. її всю отримувати од... одночасно. Прибажайте. Одночасно. Як її всю прослухати, я не розумію. І тому ніхто не вип... всі випускають так. Сьогодні написав, завтра викинув. Сьогодні написав, зав... ну, викинув в інтернет, я маю на увазі. А для нас просто це було важливим етапом, важливою якоюсь сходинкою. Типу, ми почали в 2017 році, і треба за, до, на 2019 було показати, що ми тут не просто так, що у нас є пісні. І я коли глянув, скільки пісень, я такий, вау, Я чувак, я почав реально собою пишатись. Mm -hmm. Ну, ти не розумієш, я просто коли там ми підраховували: так, так, тут є пісня, а тут небо, а що там в небо, а в небо треба доробити. Там, то, то просто лежали демки. Ну, там ми щось написали і забули про написали, забули, написали, забули. І потім, коли почали все збирати, я такий. Вау! Wow. Ну, Там було 16 треків, але один, на танемо була ще лати, латиноамериканська версія. Ну, я думаю, що це вже був фейк, який що ми там ремікси почали вставляти, mm -hmm. це вже тумач було. І все, я, як побачив, що 15 треків, я подумав, як? Ну, я на третьому треці, коли ми там тілом тряси ледве там 9 місяців я писав, Просто там підбирав. Я розумію, що те, що я підбирав, я б міг зараз покраще підбирати. Mm -hmm. Слова, там, як пазли ці збирати. А, потім на паті. Окей, там Гіга мені допомагав. Uh, що там... А, My Love третє теж з Гігою робила, тому що так бувало, ти ступериш. Не... Це це, репер. це не, не учасник вашого ні, ні. колективу. Ні. Це український репер, ну, Гіга. Giga... Його звати, так. Да. так. Назарій Герасимчук. Його звати. Я не знаю. Не як його звати. реп, коротше. Ні, я знаю Гігу. А, знаєш Гігу, але не Степана. <свят> і Степана я знаю, і сина Степана знаю. І... Блін, не я не знаю, а що і... він співає? Хто? Степан Гіга. Ну, це це я тобі точно не скажу. Ну, ти був на концерті? На <свят> концерті ні, але ну, я його знаю. Я, я в нього навіть на студії був в Ужгороді. А, з Так, Не, від, від, від від та, не відволікайся. Гіга okay. okay. це репер, так? Так, yeah, Гіга-репер. Так. Ні, просто я ж не, не для себе пояснюю бояснюю. Yeah, а, окей. ок. Okay. Yeah, ти краще так роби, як для себе, бо я так да, буду теж. А для себе я теж багато чого з'ясовую. Проникаюсь. Тобі всі допомагали, але ж в ділемі вас скільки чоловік? Я мастер, і. А, ну, Томаш, сам продюсер наш, який робить муз... музло нам. А, з нами грає на концертах Біт Біт біти робить, коротше, на клавішах. Коротше, музикант. Так, якщо так, Томаш. так, простіше Томаш Лукач, так. Да. І Ніка, солістка, яку ми нещодавно знайшли, от вона з нами рік вже працює. А Ви з мастером двоє лишилися тільки з попереднього. Да, так, ми з самого початку. Рахуємо, що з самого початку з 2004 року. Ну, і, і я так розумію, що ви по життю дружите, і от за, за цей час да, ми твої, дружб... твоєї творчої перерви. Дружба не по життю, і навіть, да, коли була творча перерва, ми просто збираємо. Ну, коротше, ми друзяки. Ми збираємося не неважливо, це по музиці, чи це просто по пиву. Ну, давай. Може, вже зав'яжемо з розмовою про сучасну ділему. Наш, все таки, в принципі, програма, яка більше скерована в те, що було Тоб, а, те, да? що було раніше, так. Клас. Давай трошки про те, як взагалі з'явилася ділема в твоєму житті, з чого, з чого все почалося? Пам'ятаєш ті часи? Та пам'ятаю, це така нудна історія. Ні, ну та? Ми танцювали брейкданс під Олександра Положинського, О, під Підломане тіло О, Ламані танці. Ламані танці. Да, лам... До речі, ломане тіло непоганий не хук. Добре, за, запиши собі. Підламане ну, ні, тіло. Ні, ну, Назвалась пісня, насправді кожне кожен кожен тіло, тіло, і да, там да, ламані да, танці. Ламані так. танці, точно. А, це почалося почався наш брейкданс з таких пісень. Танок на майдані Конго Тоді я пам'ятаю, пам'ятаю, Положинський з ламан... тартак, не Положинський, тартак, тартак. так, Тартак. А, танцювали брейкданс, точніше вчились танцювати. І тоді йому зло було, що там Groove Ні, вармада... ні не Groove Armada. — фрістайлер. Фрістайлер, Bombfunk MC Music Instructor. Коротше, все, що брейкбітове, все, що для брейкдансу було. Все ми робили. Шукали зал, десь, де, де танцювати, як всі шукали. Де ж танцювати? Якщо не на Майдані, то де, то де танцювати, тому що всі були бідні, голі, босі, танцори. І не було так. Такого ж я на зали, і взагалі так багато залів не було, як зараз. Ну там зараз все так танці розвинені їх. А є зараз, так. Ну так, да, дуже багато, дуже багато залів різних. Ну знову ж таки, якби на. Причому спеціалізованих танцювальних. Да, Танцювальних спеціалізованих, я думаю, що якби не було танці з зірками, голос країни, оцих всіх танцюють всі. танцюють всі? да, то не з'явив. А так, да, танцюють всі, з того ж почалося. Правильно танцюють? Я... А, я ну, думаю, да, почалося да, з танців з зірками все-таки. Чи станцюють всі, тому що дуже багато сезонів було, і треба було десь всіх, всім, всім танцювати? Всім танцювати. Да. І ми знайшли будинок дитячої творчості, у нас там на нивках, в Києві на райончику. Прийшли туди, кажемо, от ми хочемо тут займатися, і вона, а нам кажуть, що. Це не те, що там недалеко від метро, там, да. як, там де парк. Та? А, ну Там така олєйка. Угу. І я там на, кут, я... на куту він стоїть. Ми, коли на руту 97-го року готувалися, то там. Займалася група, яка з нами на самому верховому поверсі. Mm. Ви займали... Ну там їх чотири, по-моєму. Значить не там ми були. Ні. Ми були в якомусь маленькому зальчику. Ну там зальчик маленький, але ви займалися. О, це вже ти не згадаю. Ага. Тому що ми займалися брейкдансом на першому поверсі і навчали mm. діток. Ну, типу, ти так mm. не можеш займатися? Ти або маєш і навчати, і сам танцюєш. І там всі з району сходилися. Ну, брейкданс. <тит> <тит> ну, ти ж сам тоді розумієш, що як 2002 рік хтось з села привіз там якусь розножку як робити, і ми всі. О, ти що? От, і ми почали теж брейкданс вчитись, відеокасети, ходити рафнека так, там всі ці знайомства з бібойськими тусами. А, а на в цьому будинку дитячої творчості на третьому поверсі була реп-база. І там співала Галя з диверсантів, я не знаю, де вона зараз, що вона, і Маша взагалі, та, хто запропонувала нам співати зробити, створити свій гурт. Так. А і Маша вони... просто співала? Так, да, Маша співала. В них були група кошків, вони mm. називалися, по-моєму. І вони, там був якийсь концерт в КПІ в КПІ, вони спустились вниз, а вони спускались часті, часто вниз, тому що там хлопці танцюють uh -huh. брейкданс, хі-хі-ха-ха, там щось. Я не пам'ятаю, як там це було. Але а, спустились кажуть: слухайте, хлопці, а ми будемо виступати в ДК в КПІ. Ви можете, ми будемо співати, а ви там будете щось брейкданс мочити. Ми такі. що, Звісно, так. Да. І ми поїхали, виступили з ними, і потім, коли поверталися вже маршруткою. Яка це музика була? Така танцювальна? В них, ну. Я навіть не пам'ятаю, що там в них були. Ну, якась, якась типу полурок, полупоп, mm -hmm. щось там так. І ви під це брикдав, Так, да, це І ми там щось танцювали, ставили якісь постановки, ну, прям бізнес починався тоді для нас. У наших очах так це, mm -hmm. так, це було. А, і ми вже їхали, коли додому. Маша каже: Чуваки, ви не хочете зробити групу? Ну, а як тут же вже брейкданс, пісні, музика uh -huh. така, чому б групу uh -huh. не зробити? І ми так всі, хто Тим були... — Тим більше, що є приклади. Є приклади, так. Да. Давайте щось спробувати. Всі спробувались. Всі хтось що читав, хтось щось там робив, взагалі, коротчу, залишилось нас двоє: майстер і я. А, а всього скільки було? Чує ну, 10? Наша тусовка була mm. там, так, да, багато. У когось просто мимо ритму нічого не виходило. Ну коротше, там смішні моменти були. Хтось просто колесо крутив із брейкдансу. Все, все, що міг робити. Давай зробимо паузу, щоб послухати пісню. Все ж таки, ти представляєш групу, яка називається Ділемма, і випускаєте пісні. Да. Пісня називається Давай літай, а потім ще поговоримо. Повертаємося у студію програми Звуки про я Олександр Положинський, ведучий цієї програми. Мій гість Джей з групи Ділема. Ми зупинились на цікавому моменті в спогадах про те, як виникала Ділема на початку 2000-х, коли з бібойського співочої тусовки вимальовувався проект, проводився своєрідний кастинг, і цей кастинг пройшли тільки двоє: сам Джей, гість сьогоднішньої програми, і мастер, його друг. І колега по колективу. Причому, що кастинг влаштували саме собі. А, самі собі? Так? самі собі. — типу... Я думав, це Маша вам влаштувала? Ні, ні, ну Маша з нами була, але я, оскільки я там був худрук. А, а... Тебе одразу призначили? Чи да, ти, то чи то ти я вже призначив себе, себе і давайте. Хто тут що вміє? Так. А ти на той момент щось вмів? В... Я завжди щось вмів. Ага. Тобто, ти, ти вже знав, що ти вмієш читати, співати? Ну. Напевно, ні. Але я пам'ятаю, що в мене був якийсь перший текст, і щось я там. І щось виходило. І щось виходило, якісь вірші, якісь читати. Угу. А мастер? Щось таке. А мастер просто був мастер. Він все вмів, він, він... він все мастер, він, він, він став маршрут. Да, він вмів на голові крутитися. Я думаю, а, ну то, така штука залетить. Нам підходить. Блін, <реш> <Слуха, реш> а ти... якщо він буде читати і на голові крутитись, чувак. В... Тільки що подумав. Ду -ду -ду Дуже знайома школа відбору. <реш> так, і. Ну, і все і понеслась, Ми почали Чекай, шукати студію. мав музику робити? Да, почали шукати студію. А, спочатку першу пісню зробив Серега нам знайомий, наш, з яким ми сновбурдимося Серьо Ксьонзик. Так. Він зробив на хіп хопі джей. Тоді був хіп хопі джей. Він зробив там щось, якусь це, це, комп'ютерна програма якась. Так, да, Це комп'ютерна програма була, де просто вже готові прикольні семплити. І їх їх треба зліпити в купу, так? Да, ліпиш купу. І так народилась пісня Згадаю день. Насправді. Uh -huh. Просто ми потім переграли все живаком, там гітару переграли, бас. Так, да, і так з'явилися але... — Ну, чекай, з'явилось, ну, він зліпив він якусь зліпив, музику, Ми щось написали, а, а хтось да, мусив вигадати, нас... як і що співати. Ми там. наспівували. А, Галя, по-моєму, написала куплети приспів, а, показала нам. Галя з диверсантів. Галя з диверсантів, досвід і могла ми, допомогти. — Ми, по-моєму, тоді в четверь були: Галя, а, Маша і ми навіть з мастером. Так, да, по-моєму, так все було. Оце для мене відкриття. Я забув. Все позабував. Ну, так от для того існує наша програма, щоб люди приходили і згадували. Капець. Да, По-моєму, ми так в, чотв... в чотирьох були, і був такий ще Хупер а, Володя, я не знаю, знаєш, ти, ні. А... ні. Як же ж якось група називалась? Він взагалі приніс пісню а, десь на землі, яка називається. Вона там останній раз у нього називалась. Ми там щось перекроїли, і, і теж, коротше, ці дві пісні були написані там, десь у 2002-му-2003. Почали шукати студію, де це все записати. Галя сказала, що в неї хтось знайомий, тут на Святошину, там можна піти. Там є студія. Ми прийшли туди. Там був Олександр Соколенко, дуже прикольний чувачок, такий він рекл... рекламу. Робив, uh -huh. була маленька студія. Я не знаю, як він нас ну, типу, да, заходьте, пробуйте там щось. Пишіть, я не пам'ятаю деталі, але якось так було все. Ізі, все просто, без грошей. Щось ми писали інколи, щось він там допомагав, щось не допомагав, десь я зараз не пам'ятаю навіть не розумію, ну, як. Там, там був хтось, хто. Чи вам просто казали, ну, от Ні -ні, от не, вам був, все робіть. Єгор, по-моєму, був. його звали Єгор, ну, по-моєму. Імена зараз не так важливі, як, цікави. як цікавий процес. Був він щось нам допомагав, от тут записував те, от тут записував все, він рекламу писав. Допомагав і ви там розбиралися нам. з якимись програмами, чи як самотужки, щось робили? Він розбирався. З програмами, а ми просто приносили йому свої ідеї, тінейджерські ідеї. Mm. Чи скільки тобі було тоді? А, ну, це був перший курс університету. Ну, не, я думаю. не такий вже тінейджер. Ну скільки, 21? No. Та ні, ну це дитяче. Слухай, mm -hmm. я зараз дитя в 36, mm -hmm. то тоді, взагалі, там я не знаю, що в мозку було. А, Да, якось так ми почали вписатись, писатись, і потім на ту студію прийшов Віктор Страннік. Якось ми познайомилися. А він такий був про танцювальна музика, якийсь транс, щось таке, що я не, взагалі не, не люблю таку музику. І ми почали якось з ним співпрацювати. і Він щось на на якісь на біти робив, якісь там треки. Але все-таки було атмосферне таке заповнююче, я так не люблю таку фігню, mm -hmm. такий так, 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 музон. І ми там щось з ним постійно давай Давайте, давай-то, давай, давай все, давай, те Не знайшли спільної мови. Ні, знайшли ми дуже довго. Ми з ним випустили це наш альбом Сіньоріту. Ага, тобто, ви все-таки з ним співпрацювали? Так, да, ми довго. Ми там зробили свою студію, купили монітори, знайшли десь там ось, о, на інститут звуку. Вимірювальний інститут. Це я знаю, я там був. Там, там ти Це там ці двері, двері да, товщиною да. в метр, а то й більше. Да. Та? Там вони якось закручуються, і ти заходиш На в, в камеру, mm -hmm. в яку не потрапляє жоден звук взагалі в да, зовні. Та? Mm -hmm. Ух ти! А це класне місце. Я, я вже не пам'ятаю, де це воно є? На Солом'янці. Mm -hmm. Там ми зробили студію, саме там писалось, і там записали дуже багато всіх пісень з скрипкою із Думимо, і, думаємо, і думаємо, ми там писали. Коротше, взагалі, все це наше альбом ми там записали. Ну і, і... врешті-решт, ви прийшли до того моменту, що треба зав'язувати, так. Да? <рес> ну, це було не так швидко. тільки що розповів, що ми починали-починали, і от у нас вже три альбоми вийшло. Ні, ну просто що ми їх там писали. Ну, там було все, як. Було крок за кроком було. було крок Була мішанина, кроком. що так зараз важко розібратися. що Але що просто я порівнюю зараз свої очі, як вони зараз горять. Е і деталі, які зараз впливають в творчості. І на той момент, коли тобі 21-22. Коли, ну там, Наприклад, коли ми робили думи мої думи, то ми там, типу, так заморочувались. Ми брали, там було тув. Оцей Ми брали просто монети по 50 копійок. Ми спочатку взяли просто купу монет mm -hmm. і, типу, в мікрофон робили трусили їх. Mm -hmm. А потім я кажу, давайте візьмемо тільки 50-копійкові монети, щоб потім згадувати, що там цей саме зроблений із 32 там монет по 50 копійок, і ми там ну прям отак заморочувались. Тут має бути. Такий звук, тут монети, тут скрипка якась погана має грати, яка не, там, не, стро, не строїть, не... Нормально, можна. погано звучить, в общем, не, не, не настроєна. Коротше, так заморочували, що ми могли там трек писати неділю, просто вишукувати, в, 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 шукати цей звук. І зараз. Ну, типу, зараз якось все просто ти тобі, тобі качає, да, ти раз поміняв бас, поміняв ту штуку. ту-ту-ту. А ну зараз досвід, технології. Ну, досвід технології, да. Але я, я зараз, коли думаю про манатіку, от він якось так робить, як я тоді робив. Ну, там, отут танці, отут пам, тут пуп, тут звучок, я думаю, блін, це так класно, коли ти залишаєшся таким мрійником, і очі горять, і в тебе це так виходить. Так Зараз вони горять. але Зар... вже інакше. А зараз горять вогнем. через досвід. Угу. А тоді ти ж не знаєш, ти просто на зеленому, на зеленому хлопці, валиш да тут давай тут гітару, гітару тут, і на такі штуки валили просто щось. Але коли зараз там, ми у Львові, наприклад, на радіо і згадують там, ті пісні там, Літо, Думи мої думи, ще щось, і коли питають, ну ви ж тоді, там, так, це така музика, нова щось була. А я такий не відчував, знаєш, що вона там нова була. Ми просто mm -hmm. собі там щось таке кайфували, робили, робили. І нас тоді назвали там, українським там, хоча було Алібі, мені здається, вони mm -hmm. успішніше були в п'ять разів, ніж ми. Ну, і типу, ми так робили нову музику, і ти такий думаєш, ну, може, на той час, да, може, це була нова музика якась. Не знаю. Тому і зараз ми робимо таку нову музику, яку не дуже, вона не дуже. Всі розуміють, що там, якщо там з'являється жіночий вокал, на або там камікадзе. А, це ділема. Тобто всі розуміють стиль, але воно не заходить так, як заходить казка, наприклад. Ну там, де можна проспівати щось такі приспіви. Тому ми зробили пісню Шалені. Саме тому, щоб. Ми отут її слухали сьогодні. Слухали, так. Да, де дівчина співає купле, де співає приспів, де можна наспівати це все в караоке, а не а, різкі ці угу. штуки. Я твій камікадзе, кулака понюхати за тебе. Дам всім. А ваші пісні в караоке є? Я не знаю. Мені здається, що ні. Ну, я не чув ні, щоб ніхто А викладав. В клубах, там, на дискотеках крутять вас. Ну, у Львові крутять там ремікси на камікадзе, на, на нові пісні крутять. Ну я про нові зараз питаю. Да, да нові ти ж, крутять. Ти ж про них почав говорити знову. Шалені крутять і дуже багато зараз питають про ремікс паки, щоб зробити ремікс з пісні. Хочуть робити люди. Да. Ну прикольно, тому що на ті інші пісні ми шукали, хто нам зробить знаєш ремікс. А якщо з шалені зараз випустили, і вона настільки всі радіостанції крутять. Ну всі чувак. Так. не ну такого ще не було. І, її всі крутять, і мені там, типу, три діясами пишуть а скинь ремікс пак, а скинь ремікс пак. Така пісня а скін. Щось, якісь пропонують сюжети на кліпи. Ну, прям. ну, класно. Я думаю, о, так, може, так, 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 що бізнес ну, виграється? Мож, мож, можна і так? Тут десь, типу, гейм-овер, але або левел, ту якийсь, на який треба перескочити? Ну, дуже прикольно. Я взагалі по останнім пісням мені дуже все подобається. Ну, немає українською мовою таких пісень, щоб ти я десь знаєш, ми ж звикли. Типу, якщо ми виконуємо пісню, у нас один мідляк із 15 пісень mm -hmm. на концерті, тому що хочеться, щоб було прям дві ж паті, щоб всі були мокрі, прям танцювали, отримували цей кайф, такий концертний, концертно розважалися. А не сумували, і ми тому і не пишемо мідлячки, тому що мідлячок написати простіше, і він заходить простіше. Ну там радіо його беруть, воно типу, лас -ла лагідний таке. А всі такі гострі пісні, і такі, які колючі пісні, як я їх називаю, або бойовики їх називають, вони дуже стра странувато заходять. Угу. Але якось ці пісні заходили. Ну, може, тому що це квоти і ставлять, ну але дуже прикольно. Ну, а може те, про що ти говорив на початку? Коли, ти пошуком займався, ти хотів зробити, щоб було українське, але не таке, як все українське, а, ну, що вже є на даний час, щоб звучало. Але як ж ти ж розумієш, що хейтери го хейтер з Хейтери все все одно є, і навіть на радіостанціях, може, десь і десь ще, але дуже прикольно, що багато хто каже, ми вже зрозуміли, це ділема. Ми mm -hmm. шаримо все клас. Коли щось нове? Ну тобто. Дуже круто виділитись, тому що ми. Я жалію тільки про те, що ми не змінили назву, коли ребрендінг ага. нас був, от шкода. Я, да, я думаю, що якби ми назвались там Ділем, там три бук, три літери чи ну якось по-іншому, це була б як нова група. А коли в тебе є такий великий бекграунд, і люди там знають шукають. Ну, я ж кажу, і нас там про літо спра... питають пісні, якісь там старінні пісні. І взагалі, коли зараз там концерт у Львові група Ділема. І всі там, хто олди, олдскульщики, всі такі, а то згадає день буде. Ну не знаю. А у вас же зараз тур, так? І ви нещодавно виступали у Львові. Так, да, у нас все український тур. Зараз 30 міст їдемо, і нещодавно виступали у Львові. До речі, я прям ну, там, засмакував. Там порвали та, за да, порвали за вас. 1200, по-моєму, 1280 людей було. А, дуже довго готувалися, причому так спочатку думаєш, ну, а що там готуватись? Ну, типу, заспівав пісні? Ні, у нас там балет, костюми, все пальми на сцені, світло. блін, ну я, Коли коротше, я на сцені виступав, я не, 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 не відчув все. А коли спустився, і мені потім прилітають фідбеки, що ви так. М -м ви так емоційно виступали, а я, знаєш, типу, я не відстрілював, що це емоційно. І я не розумію, чому? Може, тому що ми завжди співаємо веселі пісні, а тут були там, всі з йокою mm -hmm. пісня, давай літай, шаленій, там, все красиво, все з постановкою, віджейнг. Ну, і всім, зай... ну, всім творчим цим процесом я займався. Я так парився, ну, три неділі взагалі майже не спали, прям, Готувались і. Фух, От ну, на цьому Фу. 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 закінчимо нашу розмову. Розляпався Так, не хотів тебе переривати. Наостанок послухаємо пісню ділеми камікадзе. Це були звуки. Про Дякуємо всім, хто був з нами.